Орбіт Вінтерфреш допомагає захистити зуби від карієсу після їжі і дарує подиху справжню зимову свіжість. Орбіт Вінтерфреш. Зимова свіжість та захист від карієсу. Сатурн. А технія лафдал для хаятин афдал. Морго, ми воювали телевізіон Сатурн. Сатурн. Для дому на довгі роки. Сатурн. Це суов'ян чондо ян. Сатурн. На всіх язиках звучить одинаково. Підключись прямо зараз і отримай 60 хвилин безкоштовно на дзвінки в межах України одразу та без додаткових умов. І ще дзвони за спеціальним тарифом 1 гривня за хвилину в країни Європи та СНД. «Київстар» – твій європейський зв'язок. Уяви, ти в центрі подій, ти в центрі музики. Це Євробачення 2005. Разом з Coca-Cola поринь у неповторну атмосферу єднання зі світом. Знайди свою кришечку і виграй одну з 5 унікальних перепусток на всі події Євробачення. Ти зможеш побачити всіх учасників конкурсу і побувати за кулісами. Поділися враженнями з друзями. Збери 10 кришечок і отримай акційний пакет «Діджус». Coca-Cola. Об'єднуйся зі світом. Цитрин – найкращий вибір для лікування алергії. Цитрин – насолоджуйся природою вільно. Банкол надійно захищає картопельку, особливо молоденьку. Чернігівське. Краще разом. Каса вільна. Нам кредит на квартиру. Добре. Яку? Двокімнатну, у центрі. Ще щось? І ще? На автомобіль. Без проблем. Один на житло, один на авто. Ось ваше замовлення. Кредит на квартиру і автомобіль. Фаст-кредити на житло та авто від 11,5% річних. Швидко, зручно, без проблем. Укрсиббанк. Каса вільна. За підтримки першого національного телеканалу та інтернет-агентства «Танграм» компанія «Атлантик» представляє новий диск Лесі Горової «Я патріот». Генеральний партнер проекту «Експрес-банк». Генеральний інформаційний радіопартнер «Радіо Ера». Кращі пісні, які піднімуть ваш дух, це Леся Горова «Я патріот». Ти довго чекав цієї зустрічі, щоб зустрітись поглядами і відчути, що у вас є щось спільне. Те, що об'єднує людей у цілій Європі. Тільки з 15 квітня по 15 травня купуй телефон Samsung в авторизованій точці продажу. Заповнюй анкету та гарантовано отримуй стрічку. Символ єднання з Європою. Не зволікай, адже на кону 250 запрошень на Євробачення. Це зустріч, на яку ти чекав. Samsung.